Так. О, горішки. Хтось скаже, скільки в тебе горіхів? Багато. Аматору побільше горіхів, бо трудолюбивий. Сьогодні покривав і вчора два рази. В обід і вечором. Привіт ютуберам. Значить, к вашому вниманию, перша новость. Є дуже хороший і недорогий холодильний лар, вірніше, морозилка. Морозилка, морозильний лар і так далі. Цей у мене є для охлаждения м'яса. Цей у мене для заморозки, там що осталось, сало, м'ясо і так далі. І у мене є ще один такий, ну може чуть-чуть більше. А я продаю ось оцей. От. Цей у мене, виходить, мій ширина у нього метр. А цей, що я продаю, ширина у нього 1.30 м. 1.30 м на 63. Продаю недорого, всього-навсього за 4500 гривень. 4500. Кому надо, може з наших місцевих, хто там тут а недалеко живе, кому надо, подивіться в інтернеті, по чому вони. Я сьогодні дивився від 5 до 7. Я вам підскажу. От 5 до 7, ну розмір, правда, не знаю, чи такі, чи отакі. А це, думаю, за 4,5 нормально буде. Я його виключу зараз, бо це я включив. Для себе провіряв, бо давно його не включав. Все, він працює, все хорошо. Сам холодильник і також є на нього от такі от сітки. Їх іде раз, 4 штуки. Положить овочі, там сало кусками нарізане, заморозить. Фрукти, що угодно. Можна на них всю свиню розложити, а сюди вже що вам треба віддільно. От, к примеру, отак. Отак вони ставляться. От раз, ого, тільки включила, вже морозяка такий. І там є регулятор, скільки вам градусів треба, щоб він наганяв. От. Одна. Друга сітка. Отак. Третя. Ми його протремо, зараз я його включив, думаю, може кому треба, бо в мене їх, виходить, ну, хватає з голови. У мене ще в магазині один стоїть, сюди привезу. Він теж, ну, менше, ніж цей, ну, походу, більше, ніж цей, якийсь середняковий. Тобто мені їх хватить, а так, може, кому треба, якраз пригодиться. Да, він не новий, бушка, ну, працює, все. От, отак, чмих. Ось, сіточки, що вам треба, положили. А внизу лежить те, що на довгу заморозку, там, грубо говоря, на довге время. І все. Ми його і сьогодні, і завтра весь помиємо, протремо, бо він стояв у мене і в останнє время тут, а перед цим стояв в дворі там накритий. Тому що тут міста не було, тут у мене були бочки, а це зробив сюди столешниці і цей переробив для м'яса, тобто вся реалізація м'ясна тут відбувається. Ну, а цей в мене взагалі комфортний. Включив, і в мене там писали, що, типа, що я ним пользуюся кондиціонером оцим, що типа, він згорить. Я ж його включаю, допустимо, зарізав, включив часа на 3-4, там, ну, 5. І все, і опять через неділю там так само, часа 3-4-5. І опять через неділю. Мені воно не треба. Також писали, зроби собі кондиціонер. Ну, типу, постав кондюр. Зачем він мені треба? Кондиціонер, якщо постійно охлаждав, а то у мене ось ззаді гараж через стінку, а тут оця кімнатка. Зачем мені тут кондиціонер? У мене вдома є кондюр, ну а тут мені зачем? Якби мені вистачає
И если сильно жара, люди берут охлажденное, нормальное. То есть воно и тут охлаждается, что я разглаживаю там по черевок, сало. И так само самое мясо, тут оно тоже ему хватает. Тут у нас сейчас тоже будет происходить трошки перемена, все хочу переделать, ну, со временем. Сейчас пока занимаюсь вагоном, завтра будем, сегодня поштукатурив эти потолки, де повипадало. Сейчас підемо, покажу, кому интересно глянути. А завтра будемо уже красить и закатаем тоже бетонный пол. Найшов. Чистюха мне дал краски бетон, сейчас тоже покажу. Пойдемте. Вот мне Тестюха отдал вот этот бетончик. Это старая советская краска. Я ей думаю развести. Сейчас покажу вам. И закатать на ней бетон. Ну, стяжку нашу бетонную. Я уже сюда закрывачку сделал. В этот. У зернохранилище временно. Ася покрита, гоцеє, рада, весела, вона і не знає, що вона со щенятами. Так. Ось я тут всі ці, що повипадали у мене, де дранка світилася, всі сьогодні позамазував повністю. А там сильно модохався, глибоко попадало, ну, потихоньку-потихоньку замазав. І позамазував, де які там були дірки здорові, вибоїни і так далі. Завтра закатаємо сам потолок і буде нормально. Зараз покажу, що Тестюха мені. От, тесть мені дав отаку краску. Каже, що немає електроніки, ладно. Каже, може пригодиться. Я попробую, вона м'яка все, просто що дуже-дуже густа. От, синя цвітом. Така. Я її завтра попробую міксером розколотю. І в мене є 5 літрів спіріта. Ой, спіритом розбадяжу. Як покрасив весь тут потолок. І це розведу. Ну, наскільки вийде розвести. І закатаю всю бетонну стяжку. Вимитим хорошо, прогрунтуємо. І закатаємо, ну, раз чи два. Я купив широкий валик, закатаємо валиком. Тут під низом пленка, ну, то есть сирос не тянутиме на пшеницю. А верх ще закатаю, воно вже висохло, все отлично. Ну, а так получився у нас наш вагон. То есть цей год він як зерносклад буде сюди чисто зернову групу складати. А на следующий год поставлю сюди буржуйку, сюди по центру. Зроблю столешниці. Полки всякі. Для інструмента це в мене буде як і інструменталка, і мастерська. Зимою буржуйку підтопив, і там щось робиш, якісь кахарюшки, чи ту ж бункерну кормушку вариш, радіо включив, там щось бринкає, робиш собі потихоньку і все. Думаю, отак. Ну, а цей год поки переб'ємося, як зернохранилище. Тому що я по-любому буду робити зернохранилище. Ну, я хотів в цьому году робити. Ну, в цьому году то-те, багато мелочей доділили. Надо доробити щільовий пол, повністю закінчити, щоб туди запускати. Так що на следующий год перенесу вже хранилище для зерна. І щоб не тягати вручну, не складати, то есть надо щось буде думати. Ну, то вже зовсім друга історія. Ну, і виходить цей фінал. Ну, я фінал вам покажу вже, як все покрасимо, це закатаю, то фінал покажу. Ось, із нічого він стояв вверху, як домик Баби Яги. А так тепер буде отличний. І грузи скільки хочеш, кидай. Я прям тут під потолок в мішках буду складати аж до виходу. Я знаю, що сюди 20-ка – це свобода. У мене 10 лежало десь. Отак. Десятка, 10 тонн. Ну, тут більше ляже. Можна і тут, і ще в той мій кормовий вагон теж. Поэтому отак. Вчора це загуляло. Утром загуляла, вже стояла з утра. Я її покрив, ну, граматора перегнав, він її покрив перший раз, це його перше покриття.
покрив сразу, ну я так контролировал, помогал, ну чітко, другий раз уже сам, а сьогодні вже так випустив, він сам покрив і назад вернувся. Я ковшик йому сипнув стартового вкусного корма. І він довольний, і все, свинка вже не стоїть. Нюрка, обезьянка. Це ми вже управилися, чисто таке, як типа, як вечором приколяшки їм. І просили показати Брошкіну. Є у мене підписчиця, вона слідить іменно за Брошкіну. Вон мотається жевжечка. Брошкіна, Грижовик і Брошкін брат. О, о, Брошка, Брошка. Брошкіна, мадам Брошкіна, бачите яка? Мотаньки в неї, таньки-мотаньки. Все нормально. І також, що я зробив? Вчора дислокацію яку? Київлянку Копоросу готовим сюди її. Обезьянку ви бачили, я сюди загнав. Нюрку теж поставив. А всі, хто рожав перед ними, ну поросився. Ось. Вредіна. Барашку, барашку вчора сюди. Ох, я її вчора перегнав, вона тут як давай куролесить, крутиться, бігать. Вона худа, вижата. Я її зараз так чуть-чуть корну, щоб молоко перегоріло. Ну дуже рада була, мені аж за неї прям радісно було. Така скакає, пригає, гоцає. А тут вона біля хряка бистро загуляє. Взагалі з хряком, ну з хряком намного проще. Ну хряк саме хуже з усіх горіх і їсть. Да, Амі? Іди погладь, іди сюди. Отак йому нравиться цей хохолок, щоб гладили, или за ушками трошки. Отак, молодець. Трудолюбивий, сьогодні трудився. Він не голодний, я ж йому старта сьогодні сипнув. А ти три рази сьогодні кайфувала. Ну, сьогодні раз і вчора два рази. Тройний кайф у неї був. Все, тепер хай набирає вес і восстановлюється. Ну а так, всіх попереводив, всі, хто був в станках, гуляють. Всі, хто гуляв, зайшли в станок. Думаю, так вкратце пробіг ви показали. Води теж я набрав, закрити лічок. І все, це управився із жіною, із Вікою. Я вивіз. Води набрали, горішків розсипав і все. Завтра утром убрати, вивезти і розсипати кому там, хто на нормі. А так, хто на откормі, в них постійно є, в кормушки в них є. Я так досипаю по чуть-чуть, а так у них є. Коротше, отакі от, друзі, діла. Всім, хто дивився внимательно, не забувайте так, або отак, або просто отак. Пока!